Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Сегодня у нас агрогороскоп, который посвящен поливам в апреле месяце 2023 года. Время киевское. Но прежде всего желаем вам мира и добра. И начинаем наш агрогороскоп с того, что 1 и 2 до 13 часов это не время для поливов. Это время стихии огня. Нет пользы от этого полива. Зато уже после 13 часов 2, 3 и 4 дни Девы, дни корня, поливаем и подкармливаем. Вот нельзя поливать в знаке стихии воздуха. Это весы 5 и 6. Здесь никаких поливов. Полнолуние еще тем более. Но и совпадает очень опасное время для поливов. Зато уже, смотрите, будьте внимательны. 7 это еще время после полнолуния. Поливы только. И 8 поливы. А вот вечером 8 уже можно и дать подкормочку растениям. Потому что вот эта энергия очень сильная, здесь только водичка. Но только 7 и 8. Напоминаю, 5 и 6 не поливаем. Еще можно полить будет утром, хорошо, 9. Это время Скорпиона будет. И в Стрелец Луна зайдет в 15:57. Желательно до 12 часов все поливы, а подкормки желательно утречком сделать. И затем у нас пропуск с поливами, потому что 9 уже после 15, 10 и 11 желательно до 20 часов никаких поливов не проводить. Знак стихии огня, Стрелец, пользы никакой от поливов. Зато уже вечером 11 после 20 часов, 12 и 13 будьте внимательны, 13 где-то за 3 часа до 20 часов уже нужно сделать поливы. Можно здесь и подкормочки. Подкормки, поливы, пожалуйста, не затягивайте 13-го. Чем раньше, тем лучше. Потому что начинается вот этот период, когда знак стихии воздуха работает, и корни начинают гнить. Поэтому не поливаем поздно вечером, не переливаем 13, 14 и 15 апреля. И уже в начале суток 16 начинается очень хороший период рыб. Здесь и поливы, и подкормочки хорошо пойдут 16 и 17. Очень хороший период. Хотя у нас начинается период 18-19 период Овна в 4 часа, но уже с 0 часов лучше никаких поливов не проводить. Это время бесполезное для поливов. Очень интересный период у нас, когда только поливы используем. Это знак Тельца 20, 21, 22. Желательно тоже раннее утро. Желательно до 10 часов поливы провести. Но здесь подкормок нету. Видите, в новолуние растения не воспринимают удобрения. Ни органику, ни минеральные. И тем более еще и солнечное затмение растениям и так будет сложно. Но при необходимости поливаем, и поливы будут эффективными. Далее снова красные вот эти рамочки. Красная рамочка 22 после где-то 12 часов уже совсем нельзя поливать. 23 и 24 желательно до 21 часа не поливать. А уже после 21 часа, когда уже будут налаживаться энергии рака, можно будет поливать и подкармливать 24 вечером. 25 и 26 тоже самый очень хороший период. И рано-рано утром еще можно, смотрите, переход будет в знак Лев 27-го. То есть можно за 3 часа до 7 часов, 7 часов еще, можно очень хорошо еще увлажнить землю. Ну а подкормками не увлекайтесь, вот утренний период. Лучше сделать это 25 и 26 по вечерам. Ну и, естественно, нельзя поливать в знаке Лев. Это будет 27, 28, 29, причем 29 до 22 часов. После 22 часов начинается очень хороший период для полива растений и для подкормочек. Это можно будет делать вечером после 22, 29 и 30. И полевые подкормки в течение 24 часов. Что ж, осталось сделать скрин. Ну, а тем временем мы вам сообщаем, что видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. Здоровья вам и здравия вашим растениям. Это очень важно. А мы встретимся с вами в следующем видео, в новом видео на нашем же канале. Пока-пока!
Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко, дача, сад, город, квіти. Миру вам та добра. Сьогодні у нас агрогороскоп поливів на квітень місяць 2023 року. Час київський. Отож, починається у нас місяць квітень з часу, коли поливи будуть без користі, тому що буде місяць в знаці Лев. Це знак стихії вогню, і рослини не сприймають цей час воду. Це в нас буде 1 і 2 до 13 години. А після 13 години, 2, 3 та 4 можна проводити в діві, це дні коріння, можна і поливи, і підживлення. Далі у нас період не тільки тому, що це у нас період повні, але й тому, що саме головне – це знак Терези. А Терези – це знак повітря. В знаці повітря при поливах гниють коріння. Будьте уважні, не поливайте цей час. Навіть після поливу 4-го зробіть трошечки, спушіть землю, зробіть так, щоб коріння могло дихати. І от 5, 6 пропускаємо з поливами. Зате 7-го вже можна поливати, а 8-го і поливати, і ввечері проводити підживлення. Вже буде позаду повня, і вже можна буде давати добрива, які у вас є. Тут підходять будь-які добрива увечері 8-го. І це можна буде робити і 9-го. 9-го, будь ласка, до обідішнього часу, тобто до 11 години. 10, 11, ну, самий такий час, коли крайній, це 12 година, коли ще можна поливи провести. А підживлення, будь ласка, вранці. Чим раніше, тим краще. Тому що наступний знак – це знак вогню, стрілець. А в стрільці, коли залишиться добрива, то дуже буде важко рослинам, корінням рослин забирати поживні речовини. Це період важкий для рослин. Будь ласка, підказку прийняли. 10 у нас теж без користів, і поливи, і підживлення. І 11. Зате, дивіться, у нас 11 ввечері в 20:34, після 20 години вже в Козирозі можна, вже ці енергії будуть працювати, і можна буде використовувати для поливів і для підживлення. І це можна буде робити і 12-го, 13-го. 13-го, будь ласка, мінімум 3 години, за 3 години до переходу в інший знак, а саме краще 6 годин, оце за цей час просто закінчувати і поливи, і підживлення. Не підтягуйте оцей час до оцієї останньої цифри, коли от вже написано 23, 43, до цього ні в якому разі. У нас є час переходу і використовуємо, будь ласка, саме продуктивний час знаку для поливів і підживлення. Тому що далі у нас наступає такий важкий період для рослин. Це водолій увечері 13, 14 та 15, коли не можна поливати, стихія повітря. Дихати в цей час хочуть і корінці, і кожна клітина рослини. Не поливаємо цей час. Вже можна поливати буде вранці 16-го в рибах, і поливи, і підживлення можемо проводити. І це можемо продовжити цей агроприйом і 17-го. 18 та 19 квітня поливи без користі – це знак стихії вогню. І далі дуже важливий період – це період новомісяча і період сонячного затемнення. Тут тільки поливи. Дуже гарний період після 7 години ранку, і це 20, 21 та 22, будь ласка, знову ж таки вранці. Чим раніше, тим краще. Ви проведіть поливи, тому що близнюки вже у нас з 13 години 12 хвилин. І це знову час дихання рослин. Він буде продовжуватися 23 та 24 до вечора. Після 21 години 24 вже можна буде поливати і підживлювати наші рослинки. І це можна буде продовжувати ще 2 дні, 2 доби, 25 та 26, і поливи та підживлення. І ось, дивіться, у нас знову ж така ситуація. Перехід буде у нас в знак Лев, 27-го знаку Рак. Тому десь 6 година, 7 саме пізніше треба провести поливи. А підживлення зробіть краще ввечері, тому що наступний знак у нас знак стихії вогню. Коріння підгорають. Не можна буде поливати і
підживлювати 27, 28 та 29 до 22 години. А вже після 22 години в Діві, будь ласка, і поливи, та підживлення. І 30-го продовжуємо цей важливий агроприйом для рослин. Що ж, наше відео добігає кінця. Ми вас познайомили з агрогороскопом поливів рослин. Бажаємо вам здоров'я та здоров'я вашим рослинам. До нових зустрічей на нашому каналі в нових наших відео. На все добре!